На Закарпаття продовжує надходити гуманітарна допомога. Кількість переселенців, які прибули в область, наразі становить вже понад 60 тисяч. Асоціація об'єднання прикордонних самоврядувань Закарпаття, яка об'єднує угорські села краю, взяла участь у координації прийому близько 100 мікроавтобусів із гуманітарною допомогою та її доставки потребуючим. Директор організації каже, лише в прикордонних населених пунктах потрібно забезпечувати понад 10 тисяч осіб. Це власними силами не вдалося б зробити. Саме тому дуже важлива допомога угорських міст-побратимів. На Закарпаття продовжують прибувати вимушені переселенці. Ми допомагаємо наразі органам місцевого самоврядування забезпечувати їх усім необхідним. Сьогодні, зокрема, ми доправляємо гуманітарну допомогу в Ужгородську школу номер 10, де розміщено 60 осіб. Ми працюємо над тим, щоб гуманітарні вантажі були доставлені туди, де вони потрібні. Деякі місцеві самоврядування отримують вантажі з Виноградівського пункту, наприклад, Косонська та Пейтерфолвська територіальні громади. Останні 7 днів на території України відбувається війна. На території міста Виноградів Закарпатської області ми організували склад гуманітарної допомоги. І звідси розвозимо цю допомогу всім бійцям української армії, які цього потребують. Я сьогодні приймаю автобус допомоги від жителів Петрівської ОТГ, яка була зібрана з навколишніх сіл Угорщини. Громадяни Угорщини і жителі сіл, які надавали допомогу. Величезне вам дякуємо. Ваша допомога вже сьогодні буде направлена в Полтаву, Миколаїв, в інші міста, які або знаходяться в облозі, або до них підступають ворог, або навіть б'ються з російською армією. Помагайте нам, ми дуже вдячні братському і дружньому до нас, угорському народу, і дуже вдячні будь-якій підтримці, якої можете нам надати. Слава Україні! Доставка гуманітарних вантажів на Закарпаття триває постійно. Наразі кілька організацій працюють над тим, щоб це тривало безперебійно.